Вігілія у римокатоликів означає «Святий вечір». Його організували у притулку для бездомних, що на вулиці Мазепи, 48. За святковим столом зібрались безхатьки та люди, які перебувають у скрутних життєвих обставинах. То, що приготовлено, мені все подобається. Все смачно. Їжа дуже корисна, дуже якісна. Слава Богу, вечеря чудова. Саме найбільше мені смакують вареники. Так що, слава Богу за те, що є. І будемо надіятися, що буде краще. Підготували святкову вечерю брати-альбертинці, які опікуються притулком для безхатьків. На столі – пісний хліб-оплаток, яким діляться за столом, а також різні святкові страви. Вони підготували борщ, капусту, картошку, вареники, кутю, оселець, рибу. Такі підставові ці дання, які в нас в католицькій церкві, вони на святий вечір готуються. Притулок для безхатьків «Дім милосердя» відкрили у Львові у 2017-му. Передріздвяну вечерю для безпритульних організували тут втретє. До святкової трапези долучився митрополит Львівський Римо-католицької церкви Мечислав Мокшицький. Свята Різдва – це свята родинні. І сьогодні ми маємо таку спільну вечерю, щоб ми всі пережили цю радість Різдва Христового, щоб ми всі відчули, що Ісус є близько нас. На спільну молитву та святкову трапезу прийшли 250 людей. Оксана Цихоляс, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.